В інтелектуальну історичну розвагу, присвячену подіям сторічної давнини, грали старшокласники Хмельницького. У головній книгозбірні міста відбувся батл «Об'єднай Україну». В ігровому герці зійшлися три команди – десятикласників НВО номер 5, учнів політехнічного коледжу та місцевих пластунів. Злата Жилавська – майбутня програмістка. Дівчинка переконана – вивчати історію через гру набагато цікавіше, аніж з підручників. Краще вивчається історія, вона більше запам'ятовується і… Це взагалі дуже чудовий досвід, особливо для тих, хто збирається здавати ЗНО. Я вважаю, що краще грати в такі ігри. Книжкам також треба приділяти певну увагу, але ігри такі теж не потрібно оминати стороною. Гру до Хмельницького привезла директорка книгозбірні Тамара Козицька. Розповідає, за ігрове поле слугує оглядова карта українських земель Степана Рудницького. Карта поділена на 6 регіонів – Київщину, Лівобережжя, Волинь, Галичину, Поділля, Південь і Схід. А побудована гра за стандартною схемою. Є 88 клітинок ходів, по яких рухаються гравці і вирішують різні завдання. Для кожного запитання пропонується 3 варіанти відповіді. І вона не для того, щоб там здав, не здав. Якщо ти не впевнений, ти можеш подивитися спеціальна її література додаткова до цієї гри, що можна почитати, яка правильна відповідь. Тобто вона граючись, ти навчаєшся. Викладач історії Ольга Лункіна, яка має 30-річний педагогічний стаж, відзначає, сьогоднішні діти більш відкриті і не бояться висловлювати свої думки. Дуже багато з'явилося таких дітей, які дійсно цікавляться українською історією. На сьогоднішній день дуже багато міфів, які залишаються ще з радянських часів в українській історії. І саме головне, що в нас нема справжнього українського погляду на українську історію. Я думаю, що такі заходи, вони якраз допомагають молоді, допомагають учням якраз зрозуміти саме українську історію. Історичний батл в бібліотеці відбувся вперше, але не востаннє, обіцяє Тамара Козицька. Кому цікаво, звертайтеся. В місті Хмельницькому вона є поки що тільки у бібліотеках, тому ми з задоволенням будемо грати разом з вами. Тим часом кілька годин баталії у книгозбірні завершилися перемогою команди політехніків. Саме вони об'єднали у грі найбільше українських земель. Ольга Нісмянова, Юрій Чорний. Новини Поділля Центр.